Та ой, як крикнув же козак Сірко. Та ой, на своїх же гей козаченьків. Та сідлайте ж, викони, хлопці, молодці, та збирайтеся духа у гості. та туман поле покриває. Гей, та Сірко і Січі та виїжджає. Гей, та ми ж думали, та ми ж думали, що то орли, та й січі вилітали, аж то військо та славне запорозьке, та на кримський шлях, і січі виїжджало. Та ми ж думали, ой, та ми ж думали, та що сизий орел по степу літає, а що сірко на конику виїжджає. Гей, ми ж думали, ой та ми ж думали, та що над степом та сонечко сяє, а що військо та славне Запорозьке, та на вороних конях у степу виграває. Та ми ж думали, ой, та ми ж думали, що то місяць в степу ой, зіходжає. А що козак-сірко, та козак же сірко. На битому шляху на татар виступає.